Ну що ж, те, про що так довго говорили більшовики, і я кілька разів анонсував в своїх відео, сталося. Сьогодні я розпочинаю розіграш лотерею своєї кастомної DB15 з 10,5-дюймовим стволом. І зараз я розкажу умови проведення цієї лотереї, як що повинно відбуватись. Постараюсь коротенько, ну так, хвилин на півгодини. Я, до речі, хотів розпочати це відео з невеликого огляду інших своїх карабінів, але це просто б зайняло багато часу, тому я вирішив зробити наступним чином. Доки буде продовжуватися ця лотерея, ну, звичайно, там будуть інші відео, я сподіваюся, але я хочу зробити огляд по кожному з цих карабінів і розповісти вам, чому я кожен з них вісив саме так, а не інакше. Ну і само собою розповім про ось цей карабін, який буде приймати участь в розіграші. Це не повний його комплект, який буде на ньому, але про це більш детальніше. Отже, всім привіт, мене звуть Андрій Забіл, Забіл. Хто не знає, як мене вимовляється правильно моє прізвище, вірніше мій нік, мій творчий псевдонім Забіл, то ви будете знати, що він вимовляється саме так. В комплекті буде ось такий магазин з прозорим віконцем, але я поки що поставлю ось такий з підставочкою стендовий для того, щоб можна було щось розповідати вам і трошки показувати. Зразу скажу, що ось ці приціли в комплекті будуть, які і плюс ще саунд-модератор, скоріше за все, я віддаю в комплект на цей карабін. Про це більш детально в повному огляді я торкнуся. А зараз я хочу все-таки розповісти про умови розіграшу. І саме перше, що я хотів сказати, напевне, ви звернули увагу, я сказав не просто розіграш, а розіграш лотерея. А лотерея, як вам відомо, безкоштовної не буває. Тобто, що? Правильно, треба буде придбати вхідний квиточок. І от зараз частина хейтерів написала, та пішов ти куди подалі, от, или, вірніше, скоріше за все, вони не пишуть, та пішов ти в задницю, ну, коротше, зрозуміло, якою мовою, так? Зараз я не про мовне питання. Отже, дивіться, яка ситуація, хочу, щоб ви запам'ятали дві основні тези. Як ви знаєте, я просто приватна особа, і все, що я роблю, це моє хобі. Я сам виділяю кошти, сам заробляю якимось там чином, там десь сім'ї не все додаю і так далі. Прямо як от Мед зранчо, який казав, що головне не кажіть дружині, от у мене приблизно так само відбувається. Чи ви думаєте, яким чином у мене на даний момент зараз тільки три AR-15 і четверта зараз в роботі йде вже в калібрі 300 Blackout? От, і на неї теж потрібні кошти, і все це потрібно якось десь брати і таке інше. От, але ситуація в тому, що мені якби майже однакові арки вже не потрібно. Тобто в мене є 11,5 дюймів пістонна система, тут DI, звичайно, але все-таки, до речі, з регульованим газблоком. От, знову спойлерну. Коротше кажучи, для того, щоб мені записувати різні мої відео і тести, і благо багато є зараз виробників вітчизняних, які погоджуються присилати якісь свої вироби мені на тести, на огляди, я сподіваюся, ви розумієте, що я не просто роблю рекламу. Я навіть коли згадую колись слово реклама, це не означає, що я буду робити рекламу. Я роблю тест з точки зору звичайного стрільця, там мені подобається, не подобається, і я скажу вам правду. Насправді. Тобто я не буду там підспівувати, якщо воно щось погане, то я про це скажу. От, і от зараз готуються в мене деякі огляди. Ну, там все нормально, але в принципі, хто мене більш-менш знає, той ну, може вам сказати, що я не настільки, скажімо, дупа, щоб обманювати людей і говорити неправду для того, щоб заробити якісь собі
не знаю. А я нічого не заробляю на цих оглядах, крім того, що, можливо, мені, наприклад, предмет огляду просто залишається в мене. А для цього мені потрібно там витратитись на полігон, на патрони і таке інше, ну, самі розумієте. Коротше кажучи, отже, я до чого це веду? Що я приватна особа, і я за свої кошти придбав карабін, я його переоформляв, я його щось до нього докупав і таке інше. На це витрачені мої особисті кошти. Так, можливо, ви знаєте, що деякі компанії, магазини, фірми проводять розіграші, але вони, наприклад, вам продають якийсь товар, і от за більше збільшений попит, коли ви щось купуєте, а не просто коли магазин у звичайному режимі працює, коли вони оголошують якийсь розіграш, то вони очікують на те, що прибуток у них виросте в кілька разів, і от мало того, що оцей прибуток додатковий, отой зазорчик, який там буде невеличкий, вони можуть, наприклад, придбати якусь річ і, ну, предмет розіграшу, просто передати потім переможцю. Я вирішив зробити трошки по-іншому, зараз я розкажу, чому так. Ну, ви розумієте вже, чому так, тому що, ну, саме перше, це потрібні гроші, і не тільки мені на життя і віддати борги, до речі, частина цієї колекції, що в мене вже три арки, і частина четвертої. Добре, що в магазині прапорщик хлопці, ну, відносяться до мене нормально, і, по суті, вони мені дали як в розсрочку деякі речі, я в них придбав, але їх ще потрібно оплатити і потім дозбирати вже те, що я планував. Тож, на це потрібні кошти, і просто так продати карабін, ну, який сенс? Ну, продам його, і що? Що я візьму на ту суму щось нове? Ну, візьму. Але знову ж доведеться десь брати довго кошти для того, щоб там щось на ньому протягнути і таке інше. Мені хочеться, щоб у мене була якась фінансова подушечка, з якої я можу брати періодично по пір'їнці і вкидувати в якісь свої проєкти, показувати це вам. І таким чином сподіваюся, що вам буде і цікаво, і в результаті ці проєкти, тобто те, що виходить в мене в результаті всіх моїх оцих зусиль, можна буде розіграти на каналі. Тобто цей розіграш лотерея зараз в такому вигляді, по суті, експерименту. Тобто я подивлюсь, якщо це злетить, скажімо так, з усім, що я на нього начіпляю, то можливо, ну, неможливо, а я постараюсь, щоб такі розіграші були періодично. І знову ж таки, один із таких факторів, що от така лотерея може допомогти людині, яка хоче, але не може придбати, наприклад, за ту суму от півсотні тисяч коштує зараз єбішка, наприклад, ну, ціновий сегмент в районі там, в районі 45 до 50 тисяч зараз іде. Ну, і знижками, звичайно, може бути менше, але все-таки. До речі, про знижки. Невеличка така інтеграція. От зараз трошки реклама, але рекламую я себе. Дивіться, якщо ви щось хочете придбати там від набоїв, якоїсь снаряги і до зброї, і плануєте це робити в магазині «Прапорщик», ви, коли приходите в магазин, можете сказати, що ви прийшли від мого імені. Тобто, кажете, от Андрій Забіл сказав, щоб, ну, не сказав, а давайте такий пароль. Я від Андрія Забіла. І все. І не все, а все. Вам дають знижку не таку стандартну, як всім, там 10%, наприклад, а від 12% вже. При згадуванні мого імені і якби те, що ви прийшли від мене. Тобто на великих покупках, таких по фінансам великих, то навіть 12% може бути доволі суттєво. Тому користуйтесь, ніяких от, пароль просто я від Забіла. Все, і вам роблять знижку більше, ніж всім іншим. Запам'ятали? Сподіваюсь, так.
Отже, тепер про суть розіграша. Звичайно, я буду сумбурно трохи розповідати, але все-таки, можливо, буду скакати туди-сюди, тому додивіться відео до кінця, а можливо, ще й передивіться. От. Ну, і там палець вверх не завадить, а також підписка. Бачите, русизми проскакує. Також русизми, також підписка на канал і підписка на інші мої соцмережі, це може навіть гарно повпливати на результат розіграшу, якщо саме на вас паде жереб, і якщо ви на мене підписані в усіх соцмережах і так далі, то це вам буде додатковий, як то кажуть, плюсик, а не хрестик. Отже, що розпочнемо? Чому я сказав лотерея? Тому що лотерея – це, як казав класик уже майже в совєтській, радянській комедії «Спортлото 82», що в лотереї ви не витрачаєте гроші, а ви отримаєте шанс придбати собі щось в результаті. Тобто за ціну квитка лотерейки ви в результаті можете отримати цю штуку. Це, мабуть, буде більш актуально, як я сказав, тим людям, які хочуть придбати, але в них нема достатньо фінансів на цю штуку. Вони можуть збирати гроші, а потім ціна виросла, їм знов доведеться далі збирати. А так, при мінімальній вартості квиточка вони можуть собі вже придбати цю штуку і займатися, тренуватися і так далі. Отже, лотерея. Лотерея, зараз увага, не безкоштовна, а мінімальний квиток всього 200 гривень. Я почекав 2 секундочки, сподіваюся, що хейтери, які думали, що це буде все безкоштовно, відвалились. Можливо, написали коментар, який допоможе відео піднятися в алгоритмах Ютуба. І це відео побачить більше людей, які все-таки зможуть видерти просто із себе, із своєї заначки 200 гривень, які це дві філіжанки більш-менш гарної кави, або навіть одна. Або три філіжанки чи чотири такої, це в паперових стаканчиках. Тож можете вважати, що участь в цій лотереї, ви просто пригостили мене кавою, і при цьому у вас є шанс виграти карабін. Отак от. Ну, звичайно, магазинчик буде один, на жаль, але побачимо, можливо, щось придумаю. Про це трошки пізніше. І що ще, я думаю, буде правильним, те, що ви можете не один квиточок придбати за 200 гривень, а, наприклад, 5, це 1000 гривень. І більше можна. Ну, сенсу там вести вверх нема, але ну, чим більше ви квиточки ви придбаєте, тим більше у вас шансів виграти цю штуку. Про зміну форму власності карабіну, зброї нарізної я розповім в кінці. Зараз я все-таки хочу договорити про саму форму проведення лотереї. Тобто мінімальний квиток 200 гривень. От сьогодні 14 березня, вже 15, до речі, я вже який раз не пам'ятаю, записую. Але опублікую це відео 15 березня ввечері. І це буде вважатись першим днем початку лотереї, яка буде тривати 1,5 місяця. От я вирішив виділити отакий строк, щоб зібрати певну суму. От зараз другий раз в хейтерів, можливо, пригорить, тому що я поставив за мету, і, до речі, це проведення лотереї мені підказали один з учасників мого телеграм-чату. До речі, підписуйтесь і на телеграм-канал, і на сторінку у Фейсбуці. Всі посилання будуть в описі під відео. Отже, людина сказала, скільки ти оціниш свій карабін, за скільки б ти його готовий був віддати. Ну, звичайно, я сказав ціну X2, тому що сенсу я, от скільки в мене всякого хламу є зброєвого, я практично нічого не продаю або не віддаю. Тобто навіть мої друзі, певно, на мене періодично ображаються, що я там нічого навіть не продаю їм. Тому що, кажу, ну, така корова потрібна самому, правильно? От, і воно в мене то валяється, а потім я буваю навіть безкоштовно там людям віддаю і таке інше. Ну коли як, якщо мені не потрібні гроші. А гроші зараз, на жаль, потрібні весь час. Отже, сума для здійснення, щоб відбувся цей розіграш, буде 100 тисяч гривень. Так,
Я чекаю. Все, хейтери, як то кажуть, опорожнились в коментарі, закрили відео і пішли. Тобто лишаються люди більш адекватні, які все-таки хочуть спробувати за 200 гривень виграти цей карабін. Йдемо далі. 100 тисяч гривень через півтора місяця. Якщо ця сума набирається, розіграш відбувається. Якщо сума не набирається, то розіграш не відбувається. І я чекаю, що третя група людей, які напишуть, що я барига і просто хочу отримати гроші, теж відвалюється і лишаються люди, які все-таки в результаті хтось може це виграти. Ще раз нагадую, що сприймайте це як донат просто мені, як ви просто пригостили мене одною чи двома філіжанками гарної кави, а не в стаканчиках поганих паперових. От. І якщо не відбувається цей розіграш, то він просто починається заново, і ми вже наступного разу, я думаю, будемо мати результат і переможця. Ну, це на випадок, якщо не набереться певна сума. Наприклад, щоб набрати 100 тисяч по 200 гривень, це, здається, 500 людей всього треба. А в мене, можете подивитися, ну, не так і багато, тому що в основному я таку технічну частину більш розповідаю і показую. Відео у мене довгі, нудні, я це знаю, розмовляти я не вмію, на жаль, але все-таки кому потрібно, кому подобається, ті мене дивляться. І з цих людей, я думаю, набереться нормальна кількість людей, які зможуть от мінімум 500. Мінімум 500 по 200 гривень і все. Розіграш відбувається, і хтось собі виграє цей карабін в результаті. Підписати в мене близько 33 тисяч. І раніше було все-таки зражки людей в районі там майже 50%, а зараз все помінялось. Зражки людей там в районі менше 10% лишилось, що добре, в принципі, тому що все одно Ютуб не монетизує в рашці контент. А в Україні вже, здається, більше 50% у мене людей, що дуже добре. Це тільки тих, хто дивиться, хоча із підписників не так багато, на жаль. От. Але я сподіваюся, що все-таки ну, люди дивляться, тому що деякі, наприклад, не знали, що є такий канал, де можна подивитись деякі там технічні речі. От. І люди, коли дізнаються, то ну, дякують мені, кажуть, класно, що є. Дізнався там якісь свої відповіді на питання і таке інше. Тому я дуже радий, що люди дивляться і їм це стає в нагоді. Що, в принципі, є моєю метою, хоч я і витрачаю на це свій час, ресурси і фінанси. Отже, щоб відбувся розіграш, треба набрати 100 тисяч. Це буде здійснюватись на карту Моно, там буде відкрита банка. Я напишу посилання на неї в описі під відео, у першому коментарі. І також буде і номер карти окремо. Якщо сума буде більшою, хоча я трошки сумніваюся, якщо чесно, більшою 100 тисяч, то надлишки, скоріш за все, я відправлю на потребу підрозділів, з якими я був дотичний, в яких я служив, тому що давно мене хлопці просять, кажуть, ти ж там блогер, допоможи нам і так далі. Ну, якось так трошки виходить, що коли я там на Фейсбуці пишу всякі, що треба, ну, не дуже люди реагують, можливо, вони думають, що я якийсь шахрай, просто випрашую гроші, тому що періодично я викидаю такі дорогі речі, фотографії, вони думають, що я всі гроші туди витрачаю. Свої особисті так, але коли я оголошую якийсь збір, то я собі грошей не беру, я витрачаю все туди, куди хлопці просили, і ще своє додаю, що можу виділити себе, просто зразу таку суму швидко я зібрати не можу на те, що просять. От зараз, наприклад, мене попросили допомогти придбати плотер для того, щоб мапи друкувати в штаб. Так що, ну, якщо хтось може, то я буду радий, якщо допоможете. Всі реквізити є в описі під відео, окрім розіграша. Можливо, хтось захоче окремо допомогти. Ну і взагалі, хто мене дивиться, там періодично може закидати. Там недавно якась сума впала, я навіть не зрозумів, за що і від кого, але все одно дякую.
Сума така немаленька, це не 200 гривень було. От, так, нормально, скажімо. Тому дякую цій людині. І далі, що я розказав, значить, загальна сума. А, і про те, якщо ми 100 не набираємо, то просто розіграш переноситься на наступний раз. Я додатково це тоді оголошу. А ця сума, яка набереться, ну, вибачте, я тоді направлю її на ресурси, щоб, наприклад, докупити щось нове. Я коли зроблю огляд, до речі, ви, можливо, скажете, дещо тут поміняти. От, наприклад, якщо розіграш не відбудеться, після цього на ту суму, яка назбереться, я буду в соцмережах і в своєму телеграмі там задавати питання. Можливо, будемо разом голосувати, що сюди поставити, що було б цікаво тут. Знову ж таки, наприклад, комплект магазинів навіть докупити, щоб був там ремінь якийсь, тому що ременя тут не буде, і таке інше. Ще, можливо, якийсь варіант, можливо, загонник якийсь поставити і таке інше. Тобто, все, що завгодно може бути, про це буде окремо. А зараз же давайте я трошки резюмую, щоб не затягувати все-таки, тому що я ще багато чого не розповів навіть. Тобто, для участі в розіграші треба зробити донат від 200 гривень на карту Монобанка. І дуже бажано, не дуже бажано, а треба вказати своє ім'я, номер телефону і бажано все-таки посилання на свою соцмережу якусь. Ну, щоб я міг вас там візуально побачити, вас ідентифікувати якось, з вами зв'язатись і таке інше. Хоча в основному це мені треба для того, щоб подивитися, чи підписані ви на мене. От. Але якщо навіть не підписані, нічого страшного з одного боку, я думаю, що ви пізніше все одно підпишетесь, якщо ще захочете щось виграти. Тому, якщо ви зразу підпишетесь, ви просто собі полегшите своє майбутнє. От і все. І це стосується, що я сказав, коментар, номер телефону і посилання написати в коментарі до платежу. І це для клієнтів Монобанку. А от якщо ви клієнт іншого якогось банку в Україні, підкреслю, то вам обов'язково треба написати номер телефону, ім'я і посилання на свою соцмережу, тому що в Монобанку є імена, там з людиною можна зв'язатися по платежу. А от якщо мені просто з іншого банку, наприклад, з Привата прийде від вас платіж, я не буду знати, що це за людина. І такі платежі без коментарів, їх може бути, ну, там сотня, наприклад. І я не буду знати, хто виграв, розумієте? І ви не будете знати, хто виграв. То мені треба ім'я з першої букви, наприклад, хоча б прізвище, номер телефону і посилання на вашу соцмережу в коментарі платежів з інших банків України. І тепер третій момент, що приймати участь в цьому розіграші можуть будь-хто, ну, бажано тільки не Росія, але все-таки цю винтівку, карабін зможе отримати власник тільки на території України. Я не буду займатися, наприклад, там оформлення пересиланням кудись за кордон і так далі. Тобто, якщо ви хочете прийняти участь, але ви живете не в Україні, ви не є громадянином України, але у вас є тут родичі, ви просто можете приймати участь, але якщо ви виграєте, то цей карабін я буду передавати, оформляти на ваших родичів. І оформляти буду не я, а будуть самі родичі. Це четверта умова. Тобто, якщо ви виграєте, то все оформлення лягає на вас. Тобто ви повинні в дозвільній зробити дозвіл на придбання зброї. Там ще деякі папери будуть. Але можна це зробити, наприклад, за невелику суму. Півтори-дві тисячі вам обійдеться, наприклад, через якийсь збройний магазин. Знову ж таки, легше всього буде це зробити через прапорщик. Зараз це навіть не реклама, а те, що я цей карабін здаю якби їм на комісію, а ви вже в них його викупляєте. І викупляєте ви його за 0 гривень в результаті, тому що ви 200 вже заплатили. І ще ви заплатите, наприклад, півтори-дві. Ну, дві, можливо, це буде, якщо у вас це перша зброя, ви до того не
купували нічого, вам треба буде пройти там курси, стрілецькі курси, оформити купу паперів і так далі. Все це можна зробити через будь-який зброєвий магазин. Вони вам оформляють оці папери, коштує це від 1500 гривень. Довідка, здається, про проходження курсів, це там від 300 до 500, от набігає ще 2000. От. Цей платіж лягає на вас, плюс ще платіж, якщо потрібно буде проводити додатковий відстріл на карабін, хоча я робив це 3 місяці, продовжував на нього дозвіл. Відстріл був, але чи це відбудеться, чи ні, я не знаю. До речі, зараз набагато легше, кажуть, стало вже оформлювати заявки на дозвіл на придбання і потім оформлення на зберігання, тому що вже навіть не потрібно їздити в дозвільну, виявляється. Тобто ви можете все це в електронному вигляді зробити, і так виходить тоді і треба й магазинам платити за ці папери. Хоча, чесно кажучи, там деякі довідки медичні, довідка ця про проходження курсів, все-таки вони повинні бути, ви їх фотографуєте, потім вносите в базу ЄРЗ і робите заявку на оформлення собі дозвілу на придбання. Все це на протязі місяця зможе зробити вам сам магазин. Навіть вони всі ці папери вам оформляють, всі вносять їх в ЄРЗ, а ви потім приходите просто і кажете, я прийшов по свій карабінчик, який називається ААЗ-15, Ендерузабіл 15, тобто на базі Р-15. Це зараз так жартую, хоча можна, в принципі, ну, не буду я, звичайно, плагіатити зброяр, у них Z-15. От. А я б назвав, мабуть, буковку Z, я б замінив. Бачите, як русня все-таки зробила, що букву Z вони мою, ну, скажімо так, дискредитували. Тому я додатково свій канал резервний назвав А3 все-таки. Тобто, ну, як А3 воно звучить, тому що буква Z кирилицею виходить. Андрій Забіл. Тому можна так, мабуть, зробимо десь гравіювання А3-15 або АЗ-15. Ну, це я поки що так сміюся, хоча якісь наступні розіграші, можливо, вже буде ще більш кастомніші карабіни. От, до речі, що я хотів сказати, що якщо цей проєкт злетить, от така лотерея, розіграш, тому що продавати мені нема чому, я можу тільки, скажімо, розіграти те, що в мене є, то, скажімо, якщо будуть назбирюватися ось такі суми, я зможу, наприклад, купувати якусь іншу зброю. Не обов'язково це буде Р-15. Я, наприклад, хочу собі придбати ще в пістолетному калібрі кілька карабінів. От, їх, можливо, теж, якщо я зможу це робити, я буду робити на них огляди стрілкові, технічні і так далі. І потім, через деякий час, можливо, я буду розігрувати просто вже, щоб люди могли їх виграти за невелику суму і почати тренуватися. Я думаю, це не стільки збирання грошей з мене, як, скажімо, інвестиція в те, щоб люди за мінімальну якусь суму могли собі мати карабін для тренування, для поліпшення своїх стрілкових навиків, ну і різних технічних. Тепер, що стосується, як розіграш відбудеться. Як я сказав, може і не казав, 1,5 місяця він буде продовжуватись до кінця. Зараз у нас 15 березня, тобто потім починається квітень у нас, і до кінця квітня, до 31 квітня буде він продовжуватись. А там я подивлюсь, або якщо набирається, не якщо набирається, якщо 100 тисяч набирається, як я сказав, воно, я банку не закриваю, воно продовжує далі набиратися, я просто цю суму переведу на якісь потреби військових. От. А суму 100 тисяч я планую, знову ж таки, витратити, як я сказав, на придбання якихось запчастин або нової зброї. Ну і частково погасити мені деякі борги в мене є, які не дають мені спокійно спати, працювати і таке інше. От. І натхнення щось робити не дуже багато. А коли, як то кажуть, ти незалежний, в тебе натхнення набагато більше. Чимось займатися. Отже, ситуація яка? 31 квітня або 1 травня відбувається розіграш в самому Монобанку. Вони, до речі, прикрутили таку фішку, що можна створювати розіграші прямо там. Вони рандомно відбуваються.
Ніяк я не зможу повпливати на цей результат. Тобто комусь підмахлювати я не зможу. От, до речі, про корупцію в Україні. От, навіть якщо б мене знайомі просили щось там трохи підмахлювати, то я б сказав ні. Буде чесний розіграш, всі однакові мають шанси, розіграємо, хто виграв, той молодець. От, є цей рандом в самому Монобанку, якщо я розберусь, як це робити, я або спробую це зробити в прямому ефірі, або спробую записати екран, і якщо в мене все-таки в Монобанку щось не складеться, хоча там зручна ця штука, якщо ви, наприклад, вносите один платіж або кілька платежів одною сумою, воно автоматом там розбиває і збільшує ваші шанси. От, таким чином, це я так трошки подивився, як вони зробили. От. Але момент такий, що якщо мені не вдасться в Монобанку зробити цей розіграш, ну, коли час настане, то чому я просив ваші телефони, прізвища? Я зроблю табличку, от, і спробую, якщо з Монобанком не вдасться, розіграти це на Random.org у будь-якому випадку в той час, коли ми її плануємо. Так що якось так. Розумію, що все це сумбурно, так швидко, не дуже зрозуміло. Тож, зараз трошки резюмую. Для того, щоб прийняти участь в... Я напишу теж в першому коментарі, закріплю, і в описі під відео, трошки в текстовому варіанті. І я думаю, що ви зможете свої коментарі писати, задавати питання під цим відео. Ну, бажано не флутить, а задавати питання. І не треба писати, що приймаю участь. Ні, це не працює. Приймете ви участь тільки, коли ваш мінімальний донат 200 гривень прийде на банку Монобанку. І бажано, якщо ви з інших банків, це я забув сказати, з інших банків переводите суму 200 гривень, то сума 200 гривень повинна прийти. Тобто комісія, якщо у вас буде за перерахування на Монобанк, то оплачуєте її. Ну, ви. Ну, там зазвичай 3 гривні чи щось таке йде. Тобто, я думаю, не буде це складно. Але коментарів з інших банків обов'язково пишіть. Телефон, ім'я і посилання. Так, про що я? Резюмувати я збирався. Тобто, мінімальний квиточок 200 гривень. Відбувається розіграш 1,5 місяця. Розігрується випадковим чином, тобто рандомно, що я сказав. І, мабуть, одне з головних, ну, підписатись на цей канал, от, підписатись на Фейсбук, на Інстаграм, на Телеграм бажано, але не обов'язково. Але, ну, я так скажу, що якщо ви підпишетесь, то в майбутньому ви не пожалкуєте. Отже, і що я там ще хотів сказати. Зараз, значить, квиточок, скільки триває розіграш, підписка. А, все-таки підписку на ці канали вас можна передвинути на четвертий рівень, а все-таки основне – це те, що посиланнями ось конкретно на це відео і бажано на сам канал поділитись у своїх соцмережах, поділитись, можливо, там в приватах, ну, в особистих повідомленнях маю на увазі, із своїми друзями, щоб вони побачили цей розіграш і могли прийняти участь. Тому що, як я сказав, чим більше людей прийме участь в цьому розіграші, тим більша ймовірність, що він відбудеться. Тому що, якщо ми цю суму не збираємо, то самі розумієте, ну, стоп. То розумієте, що розіграш не відбувається, і він буде перенесений, наприклад, ну, там, не через кілька днів, а там, наприклад, через півмісяця, через місяць, повторно будемо розігрувати. Ну, або, можливо, зразу, але просто, якщо статистика покаже, що, ну, мало людей готові приймати в цьому участь, то сенсу просто розігрувати, можливо, навіть не буде. Але це ми вже будемо дивитись по результатам. Тому, як я і кажу, чим більше ви зробите репостів посилань на це відео і на мій канал, тим більше шансів у всіх виграти за найменший цей донат 200 гривень. Ну, звичайно, якщо ви зробите більше, то шанс збільшується і того, що відбудеться розіграш, і того, що ви саме виграєте цей карабін. Отже, поки що так,
щось сумбурно, 100% щось забув, половину з того, що я хотів розказати, скоріш за все. Тому на цьому все. Коментарі свої пишіть, щоб відео піднімалося в алгоритмах. Коротше, все зав'язано, як ви розумієте. Все йде по колу, прямо ця як лампа, ця, що ледве світить уже. От. І, як то кажуть, чим нас більше, тим нам краще. Тим менше треба буде вносити. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, діліться посиланнями, приймайте участь. Ну і всім бажаю перемоги. Чому всім? Тому що хтось виграє один, але ну, бажаю я всім. До речі, мені там один з підписників сказав, прийшли деякі ніщаки ще, ну, зброєві. От, і, можливо, вони приймуть участь як, скажімо так, приз такий, ну, щоб людина не так сильно переживала. Тобто головний приз – карабін, з ним в комплекті якісь ніщаки будуть, і ще окремо, можливо, буде ще два приза, щось або із свого вибору, що мені вже якби з одного боку не треба, тому що куди дівати. З іншого боку, ось із цього, що підписники присилають, кажуть, що це можна провести розіграш, я, можливо, включу це як додаткові призи або окремо ще розіграємо. Ну, будемо подивитися. Саме головне, щоб цей проєкт в мене злетів і буде ясно, чи є сенс продовжувати. Я, як завжди, оце довго так розповідаю в кінці. Ніхто цього не любить, я сам. Мене самого вже коробить, повірте мені від цього. Тож, ще раз, всім удачі, всім здоров'я, до нових зустрічей і чекаю вашої участі. Всім щасливо, бувайте!